Я буду вам так вдячна, Альфреде. Саме це я й хотів почути, вдоволено сказав він. Та зізнайтеся, парфуми у вас все ж таки французькі. Він сидів на канапі, вона підійшла до нього, і він обійняв її за стегна. «Ви страшний шантажист, Альфреде!» – щасливо засміялася Зоряна. «Я віддамся Гейдріху. Ви від розпачу застрелитеся. Партія залишиться без головного ідеолога, і ідея націонал-соціалізму загине. А щодо парфумів, це німецький товар, хоч і зроблений за французькою ліцензією». Розенберг підвівся, палко обійняв її. «Це ти, богине, справжній арійський товар, зроблений за якоюсь там українською ліцензією. До речі, де ти народилася?» «У Львові». «Запам'ятай, під час зустрічі з фюрером ні в якому разі не кажи Львів, тільки Лемберг». А втім, ми щось забалакались і почав діловито знімати кітель. Однак Зоряна сиділа, не рухаючись. «В чим річ?» – здивовано підняв він брови. «У мене ще одне прохання до тебе». «О, Боже!» – зітхнув Розенберг. «Невже ще когось треба звільнити з польської в'язниці?» Зоряна сіла йому на коліна. «Ні, котику. Навпаки». «Що значить «навпаки»? Когось треба туди засадити?» «Саме так, любий». І почала повільно роздягатися. «Кого ж?» – здивовано спитав він. Зоряна вже стояла посеред кабінету у чорній білизні. «Мене?» – сказала вона і легкою ходою пішла до канапи. Варшава. Листопад 1934 року. Від Різдва Христового. «До великого моменту будь готовий кожен з вас. Кожний може стати Богданом, як настане слушний час. Мовиш, нині інші війни. Ну, то іншу зброю куй. Ум гостри, насталюй волю, лиш воюй!» Іван Франко. «Великі роковини». У жіночій камері, в роздертому одязі, зі слідами побоїв на обличчях, сиділи на металевих ліжках Дар'я Гнатківська і Катруся Зарицька. Катря вже не плакала, не було сліз, а лише інколи схлипували, як роблять маленькі діти. Дар'я прикладала до її синців вологу ганчірку. Раптом брязнув засув, і наглядачка штовхнула в камеру Зоряну, вдягнену в ту ж ошатну сукню і ті самі модні черевички на високих підборах, в яких була у Розенберга. Увійшовши, вона бадьоро вигукнула: «Слава Україні!» «Героям слава!» – мляво відгукнулася Дар'я і в ту ж мить здивовано скрикнула: «Фрекен? Це я, Дара Гнатківська, наречена лебедя, пам'ятаєте? Микола теж тут!» І заплакала. «Оближ, Дарко!» – тихо сказала Катря. Їй боляче було розтуляти побиті губи. «Фрекен вирішить, що ми тут зовсім позакисали, а ми тримаємось. Ви мене не впізнали?» «Я Катря Зарицька. Ми разом з Боєлихом у Львівській політехніці навчалися на лісничого». «Дарма, Катрусю, ви не продовжили навчання», – холодно відмовила Зоряна. «Вирощували б собі саджанці». «Навіщо ви так, Фрекен?» – обурилась Дара. «Навіщо?
ще більше розпалилася Зоряна. Тепер можете хоч на весь кримінал волати «Степан Бандера». Їм відомі всі наші псевдо, явки і паролі. Катря знову заплакала. Але Катруся до цього не причетна, впевнено сказала Дара. Розкажіть краще, що трапилось, адже ми нічого не знаємо. Зоряна раптом поривно обійняла Катрю та відразу терла сльози і підсунулася ближче. Події, дівчата, сталися нез'ясовні. За день до замаху на Парецького Бандеру і Богдана Підгайного заарештували у Тешині лише за спробу порушити польсько-чехословацький кордон. Шершні й гадки не мали, що у них в руках Степан Бандера. Сам він був цілком погідний. У цьому ж Тешині у березні 1932-го його вже заарештовували. Ну і що? Відбувся невеликим штрафом. Але невдовзі його оптимізм зник. На квартирі Ярослава Карпінця були знайдені компоненти такої самої бомби, якою було вбито Пирацького. Катря перелякано зойкнула і ще міцніше притулилася до Зоряни. Бандера й після цього бадьорився. Мовляв, усе це бздури. Бездарні шершні не зможуть докопатися до істини, як вже не раз було, скажімо, із замахом на Чеховського і Лголувку. Однак раптом сталося неймовірне. Малюца почав давати свідчення. «Івасик?» – жахнулася Дара. «Так-так, наш милий Івасик, якого всі знали як відданого члена організації. Зізнався і у членстві в ОУН, і в участі в замаху на Пирацького». «Може, його били?» – припустила Катря. «А тебе не били?» Катря знову схлипнула. «Річ в іншому, дівчата. Малюца це зробив після того, як побачив зізнання свого керівника з польського». «І Славко – польський зрадник?» Дара схопилася за голову. «Не так все просто, Дарусю. Малюца дав свідчення після того, як побачив зізнання з польського. Але їм обом слідчі показали дещо таке, щоб зробило подальші їхні заперечення неможливими». «А що саме, Фрекен?» – спитала Дарія. «Наразі не знаю. Задля того я сюди і прийшла». «Як? Ви навмисне сіли у в'язницю?» Великі очі Катрі ще більше розширилися. «А що думає ваш батько?» – спитала Дара. «Адже він залишився на волі». «Тата мені вдалося переправити до Швеції. Він вважає, що в поліції є документи, які розкривають усі організаційні таємниці ОУН щодо замаху на Парацького. Слідчі ведуть хитру гру. Кожне попереднє свідчення вони показують наступному заарештованому і таким чином збільшують лави мимовірних зрадників, серед яких і Роман Мигалій, найближчий товариш Бандери Підгайний». «Що для цього треба?» – рішуче підвелася Дара. «Негайно розішлемо грипси, таємні листи в усі камери, де сидять наші. Починати треба з відмови давати свідчення польською мовою. Це внесе сум'яття. А нам конче потрібний гучний розголос по всій Польщі. Врешті-решт, і тут є порядні люди. Просто від поляків приховують правду про ОУН. Роблять з нас потвор». Зоряна вийняла з-за пазухи 3 недогризки олівця. «Я ось принесла». «А писати на чому?» – спитала Катря. «Ну, доведеться, дівчата, офірувати білизну», – засміялася Зоряна. «У кого просто? Бо в мене, як на гріх, шовкова на ній не напишеш».
«А на моїй можна писати лише крейдою», – гірко всміхнулася Дара. «Я її від арешту не прала». Тільки-но дівчата зняли білизну, почувся брязкіт засувів і увійшла наглядачка. Побачила бюзгальт. «Дівчата збираються кохатися? Я з вами?» І грайливо поляскала Катрю по сідниці. «Неодмінно, пані наглядачко», – запевнила Зоряна. «Тільки зробіть нам невеличку послугу». «Яку?» «Віднесіть нашим хлопцям цидулки. Вони так за нами скучили». «О, то ви із хлопцями, і з дівчатами?» – здивувалася наглядачка. «Ох, ці українки!» Дівчата не витримали і пирснули. Варшава. Листопад 1935 року від Різдва Христового. Спочатку Ксаверій Крушицький разом зі своїм новим знайомим, чорноволосим кучерявим здорованем, кореспондентом якогось паризького білоемігрантського часопису, посидів у пивному барі на Медовій. У бар, власне, привів здорування, очевидно, був тут завсідником, бо довго шептався з барменом. Вони випили по дві гальби свіжого пива, поговорили про погоду, осінь була цього року теплою, і поквапилися в будинок напроти, де йшов судовий процес над оунівцями, яких звинувачували у вбивстві міністра внутрішніх справ генерала Перацького. «Чи це не іронія долі, колего?» – всміхнувся пан Ксаверій. «Що суд, та на вулиці Медовій». Вже на початку засідання Степан Бандера заявив: «Високі суде, я категорично відмовляюсь давати свідчення польською мовою». На що суддя спокійно відказав: «Гаразд, підсудний Бандеро. Суд взагалі не допитуватиме вас. Обмежимось читанням свідчень, які ви дали під час попереднього слідства». «Ганьба!» – вигукнув Бандера. «Демократична держава мусить мати демократичне судочинство». Суддя коротко кивнув поліціянтам: «До карцеру!» Бандерів вмить одягли кайдани і вивели. «Є ще охочі?» – необережно запитав суддя. Піднялися майже всі – Лебедь, Карпенець, Климишин, Чорний, Рак, Підгайний, Малюца, Корчмарський. Поліціянти одягали їм наручники і виводили. На лаві підсудних лишився один Іван Мигаль. «Усіх до карцеру!» – суворо проголосив суддя. «І по 200 злотих штрафу за образу суду!» Польська скарбниця просто збагатиться за час цього процесу, шепнув Крушицький колезі. Тим часом до зали ввели Дарію Гнатківську. «Свідок Гнатківська», – звернувся до неї суддя, – «ви згідні давати свідчення польською мовою?» Дара спокійно вийняла з кишені кубку злотих і невинним тоненьким голоском промовила: «Ваша честь, я ось тут принесла штраф». Зала вибухнула сміхом. 1000 злотих штрафу за зневагу до суду!» – вибухнув суддя. «А це ви дарма, ваша честь!» – тим самим невинним голоском вимовила Дара. «Більше як 200 злотих не маєте права брати, навіть якщо б я назвала вас...» Поліціянт, що стояв поруч, брутально затиснув її рота долонею і потягнув до виходу. Зала знову вибухнула сміхом. Голосніше за всіх сміявся пан Ксаверій. Поки виступав прокурор, а він сказав своєму сусіду: «Чи знає пан, що подібна історія трапилася у 1918 році у Петрограді на установчих зборах? Там депутат від українських есерів задумав був виголосити свою промову українською мовою. І, як вважає колега, чим це скінчилося?»
Його зашикали буквально всі – і більшовики, і кадети, і російські есери. Чим пан це пояснює? «Шовінізм є інтернаціональним», – всміхнувся у відповідь Здоровань. І обидва розсміялися. Таким чином, завдання ОУН можна звести до одного лише слова. Коли у 1863 році один російський вельможа запитав у маркграфа Вілепольського, що має зробити Росія, аби задовольнити поляків, той відповів – забратися. Аналогічну позицію стосовно поляків займає ОУН. Проте Польща не може піти з Галіції і ніколи не піде. «Цебто пан прокурор визнає, – зашепотів пан Ксавері, – що діяльність ОУН настільки ж морально виправдана, як боротьба поляків проти Росії?» «Ну, як на мене, – спокійно відповів білий емігрант, – не тільки суддя і прокурор після цього процесу має піти у відставку». Дискусія тривала у тому ж пивному барі, де тепер окрім них нікого не було. «Чи розуміє пан, що з цим процесом на наших очах відбуваються дивні метаморфози?» – хвилювався пан Ксаверій. «Це вже не процес Біласа і Данилиша, на яких самі ж українські селяни в городку під Львовом виказали нашим поліціянтам. Замість фацетів із похмурим поглядом ми бачимо молодих вродливих хлопців і дівчат, які сяйливо і погідно дивляться нам у вічі. З-під лоби не дивляться ні Гнатківська, ні Лебедь, ні їхній 26-річний керівник Степан Бандера». «Але погодьтеся, – зауважив білий мігрант, – нам, цивілізованим людям, дивно спостерігати людей, які можуть місяцями полювати на ближнього, а відтак щиро дивитися у вічі всьому світові». «А звідки пан узяв, що це ближній? Він дальній. За думками, за світоглядом, за поведінкою, за ставленням до їхнього народу. Вони захищаються, а не нападають. Нападаємо ми. Нехай пан зверне увагу, що сталося в Польщі через цей процес. Наша преса, яка протягом 17 років не бажала бодай знати слово «український», у лічені дні його вивчила і віднині ніколи не забуде. 17 років нам товкмачили, що насадження на околицях Польщі польської мови навіть насильницькими методами тотожне прищепленню любові до Польщі. А тут люди, які досконало володіють нашою мовою, відмовляються нею говорити. Їхня ненависть до польської держави поширюється на нашу мову. Він ковтнув пива і продовжував. Коли я був ще школярем, нам торочили, що Україна – штучне утворення, яке виникло разом із останніми конвульсіями Австро-Угорської імперії. Але ж імперії давно немає. А Україна так само гостро ненавидить Польщу. У чому ж тут загадка? Офіціант приніс ще дві гальби пива і ввічливо нагадав вже втретє: «Ми зачиняємось, панове». «А скажіть, пане Ксаверію, усе це ви збираєтесь опублікувати у своєму часописі?» – несподівано запитав Здоровань білий емігрант. «А як же?» – запалився Крушицький. «Я задумав цикл есеїв на цю тему». «Думаю, дали б на півроку я матеріалом забезпечений», – задоволено всміхнувся він, припав до пива, потім відкинувся на спинку фотелю, хотів щось сказати, та не зміг. Очі його розширилися, а з рота пішла піна. І це була не пивна піна. Здоровань зачекав, поки він зомліє, великим пальцем лівої руки підняв його повіки, подивився і задоволений попрямував до виходу. Львів. Травень 1936 року від Різдва Христового.
Українці не мають своєї національної мови, та й перші спроби української літератури відносяться тільки до початку XIX століття. Так само виглядає справа із українською культурою. Під добрим керівництвом і наглядом українці є корисною робочою силою. Але вони не спроможні самі того організувати. Інструкція німецького командування про політику і керівництво людьми на Україні. У Народному домі на вулиці Театральній Зоряна проводила сеанс. Залу заповнили дівчата і хлопці у вишиванках і гарасівках. Сеанс вів дідух, одягнений у чорний смокінг. «Кожен з вас, панове!» Голосом кафешантанного конференція кричав він зі сцени. «Може розкрити будь-яку з книжок, що вам роздали, зазначити число сторінки і рядка, і фрекен Зоряна безпомилково процитує вам цього автора. Хто хоче першим, панове? Ви?» З другого ряду піднялася тоненька дівчина і тоненьким же голосом, в якому, однак, було достатньо скепсису, сказала: «Пантелеймон Куліш, Мартин Гак, сторінка 230, п'ятий рядок згори». «Це пісня Мартина», – відразу відповіла Зоряна. «Вам її прочитати чи заспівати?» «Заспівати, заспівати», – почулося із зали. І Зоряна заспівала. Отим своїм голосом, в якому було найбільше срібла. «Чи тобі, Мартине, та мужикувати, тобі з козаками раду радувати. Радував би раду на ляцьку тривогу, як з неволі визволити Україну в Богу». Проходом почали продиратися у напрямку сцени троє поліціянтів у синіх мундирах. Не звертаючи на них уваги, Зоряна продовжувала співати. Зала їй підспівувала. «Радував би раду на панську досаду, що загарбали Україну та не знайдуть ладу». Коли поліціянти опинилися біля сцени, їм заступили дорогу кремезні хлопці у вишиванках. Почалася бійка. Дідух швидко повів Зоряну за лаштунки, невдоволено говорячи: «Не треба було роздавати аудиторії провокаційні тексти». «Відчепися, дідуху! Ти сам підбирав літературу, імпресаріо сраний!» «Не забувайте, чарівнице, тепер ви моя законна дружина!» «Вінчання, яке за гроші відправив в'язничний капелан, ти називаєш шлюбом?» – обурилась Зоряна. «Звісно, це було зроблено, аби витягти тебе з-за ґрат. Та факт залишається фактом. Ми повінчені перед Господом Богом, в якого ти не віриш. Я просто не люблю попів. Але не розумію, чому цей фіктивний шлюб не може перетворитися на правдивий. Мені здалося тоді в майстерні, тобі було зі мною добре». «Тобі це здалося?» Вони сперечалися і в таксі, яке чекало їх біля службового виходу, і дорогою, і на Личаківському цвинтарі, ідучи довгими алеями повз каплиці, пам'ятники і склепи. «До речі, навіщо ти мене сюди привіз?» «Тут похована твоя матір». «Де?» – захвилювалася Зоряна. «Запитайся в цих жінок». Зоряна побачила двох жінок, які молилися біля склепу. І з подивом помітила, що одна з них – висока, струнка, хоч вже не молода, і дуже схожа на неї. «Хто ви?» – пошепки запитала Зоряна. А та спокійно відповіла: «Поглянь сюди. Зрозумієш?» Жінка хусткою протерла фарфоровий плафон, вмонтований у граніт. І на Зоряну глянуло у коричневої фотографії ще одне обличчя. Тепер вже повна її, Зоряни, копія. «Мамо!» – прошепотіла вона
і впала на коліна перед склепом. Немолода жінка обійняла її за плечі і заплакала. «Ну от, тітонько Соломія, – сказала друга жінка, – ви нарешті і побачились. Гляньте, ну, яка красуня виросла!» «Я бачила її зовсім крихіткою», – крізь сльози вимовила жінка, яка обіймала Зоряну. «Невже це рідна сестра її мами? Чому ж батько ніколи не говорив про неї?» Друга жінка допомогла Зоряні підвестися і сісти на лавку. «Це сестра твоєї мами, тітка Соломія», – говорила вона тихо, лагідно, немов малій дитині. «А я друга її небога, твоя кузина Галина». «Боже мій, Зорянка ж, напевне, нічого про матері не знає». «Ну, звісно, не знає», – сказала Соломія. «Цей фацет усе життя робив вигляд, ніби сам народив дочку, і брехав, що на моїй сестрі лежить проклін. А він сам її закляв». «Батько прокляв маму?» – здивувалася Зоряна. «За що?» «За те, що покохала іншого», – зітхнула Соломія. «Кого?» «Ти вже доросла, тепер можна й розповісти». Зоряна машинально, за звичкою не легала, озирнулася, шукаючи очима дідуха. Але той зник. «Мати покохала полковника Юрія Отмарштайна, начальника штабу Української військової організації», – розповідала тітка Соломія. «Його потім зрадницьки вбили. Батько тебе забрав і завіз до Швеції. А бідну Зоряну паразит прокляв. Вона від горя занедужала на серце і померла». «Якщо він такий паразит, тітонько, – всміхнулася Галина, – за що ж тоді ви його все життя кохаєте?» «Це правда? – здивувалася Зоряна. «Та що ти, Галино, при дитині таке говориш? – збентежено прошепотіла тітка Соломія. — Коли це було? Я вже й думати забула». «Ай-ой-ой! – ще більше розвеселилася Галина. — А про що ви тоді думаєте? Невже про своїх хворих? Про нього тільки й думаєте. За нього Богу молитесь. Та ще про Зорянку. Завжди говорите про неї, як про власну доньку. І завжди, коли читаєте в газетах про її сеанси, стверджуєте, що вона пішла в матір». «Помовч, сороко. Тобі цього не збагнути», – намагаючись бути суворою, сказала Соломія. «А я розумію, тітонько, про що вона. Це в нашому роду у всіх?» «Можна сказати, що так, дитинко. Ми із Зоряною, твоєю мамою, ховалися від бабки на горищі. Крізь стелю вона читати думки не вміла, а якщо в одній кімнаті, все про нас знала». Обличчя її посвітлішало. «А ти, я чула, навіть гроші цим заробляєш?» «Не ображайся, доню, це дар від Бога. Мабуть, нам так судилося. Я теж до нього інколи вдаюся, лікуючи хворих. Ну, не всі, правда, піддаються». «Твого батька, того паразита, їй заворожити не вдалося», — їхідно вставила Галина. «Та якби я тільки зажадала, — засміялася Соломія і стала зовсім молодою. — Ти уявляєш, Зорянка, я досі його законна дружина». «Чия?» «Да ж твого дурного батька. Як побралися 10 років тому заради конспірації, так досі не розлучені». «Ой, тітонько, — засміялася і Зоряна, —
Я сама маю такого оперативного чоловіка». Ніби почувши, що про нього йдеться, з'явився дідух і схвильовано зашепотів: «Шершні, негайно тікайте! Соломія і Галина на квартиру на Кохановського. А з тобою зустрінемось у Мюнхені в готелі «Байершехоф» у 406 номері». І побіг, ховаючись за гробовцями. Москва. Листопад 1930. Не слід так вже високо цінувати життя живої істоти. Якщо це життя необхідне, воно не загине. Муха відкладає мільйони яєць. Усі її личинки гинуть, однак мухи залишаються. Залишається перш за все не індивідуальна думка, а субстанція, що настояна на крові. З неї і народиться думка. Адольф Гітлер. Наближалась урочиста дата – 20-річчя жовтневої революції. У величезній квартирі Павла Анатолійовича Судоплатова, по якій можна було їздити велосипедом, що і робив його син Толя, панувала передсвяткова метушня. Емма і Манана щось прибирали, мили, чистили, шкребли, а з кухні, куди Судоплатова не пускали, тягнула екзотичними запахами кінзи, базиліку, тархуна і смаженого м'яса. Усе це разом з бараниною привезла з Тбілісі Манана. А зрідка Судоплатов поглядав на старовинного годинника, що висів на стіні. Дивно. Вже 9-та, а жодний гість не з'явився. Ну, щоправда, спеціально вони з Еммою нікого не запрошували. Це було вже традицією. На свята завжди приходили, якщо були в Москві, і Ейтенгон, і Шпигельглаз, і сам начальник відділу Слуцький у побуті ЧІФ. Завжди заходив і лейтенант Шульга, найталановитіший учень Судоплатова. Щоправда, сам, бо був холостяком. Задзвонив телефон. Слухавку одночасно підняли Судоплатов і Емма на кухні. Сухий тріскучий голос ад'ютанта наркома, Судоплатов вмить його впізнав, коротко наказав: «Негайно в наркомат!» Мабуть, намагаючись про щось довідатись, Емма діловито запитала: «Форма одягу?» «Бути в цивільному», – відрізав ад'ютант і поклав слухавку. Емма і Манана з'явилися в дверях, обидві розрум'янені у барвистих фартухах, з німим запитанням в очах: «Що це може бути?» Судоплатов лише знизав плечима. Зателефонував Шульзі. Слухавку ніхто не підняв. Потім відчинив шафу, розмірковуючи, що вдягнути для візиту до наркома. Вибір костюмів, сорочок і краваток був великий. Результат численних відряджень у Париж, Берлін, Гельсінки. Однак незрозуміла була мета виклику. Привітати зі святом? Чи одержати нагальне завдання? Врятувала, як завжди, Емма. Зняла з вішака темно-синій у смужку костюм, блакитну сорочку і синю в горошок краватку. Елегантно і скромно. «А може відразу ватну тілогрійку?» – невесело пожартував Судоплатов. І Емма кинулась йому на шию. Вона не плакала. За 9 років, що були одружені, він взагалі не бачив її сліз. Однак притиснулась так ніжно, що йому стало моторошно. Знав, що Емма завжди відчуває небезпеку. Невже арешт? «Не виключено, Павлусю», – вгадала вона його думки. «Після Дубового і Федька забирають усіх українців». «Але ж я лише напівукраїнець», – засміявся Судоплатов. «Отак і поясниш товаришеві Єжову». У приймальній під портретом Сталіна сидів Шульга. Високий, могутній, ніби Гулівер посеред низькорослих офіцерів наркомату,
яких ніби спеціально підбирали за зростом, аби не робити прикрощів карлику-наркому. Емма завжди сміялась, що їжов Шульзі цього не подарує, на що нахабнуватий лейтенант спокійно відказував: «Тоді мені треба боятися гніву ще вищої особи». Емма нажахано затуляла йому рота долонею. «Балакун – знахідка для шпигуна, а шпигун – знахідка для шпигельглаза», – відбивав Шульга. Доповівши ад'ютантові про прибуття, Судоплатов знову почув сухий тріск. «У нього чіф і дзеркальний», – шепнув Шульга. «Вже півтори години сидять». «Ага. Значить, Шульгу викликали раніше, ніж його. А що це може означати? Арешт ніби відпадає. Його роблять нагло, не даючи можливості зорієнтуватися. Отже, нове завдання? Тоді для чого викликали і його підлеглого, та ще й раніше від нього? Може, спочатку збиралися доручити завдання Шульзі, а відтак передумали? Чому ж не відпустили Шульгу? І для чого зібрали у наркома майже весь підрозділ іноземного відділу НКВС, який працює з українськими буржуазними націоналістами? А може, все ж таки арешт? Добре, що Шпигельглаз у Єжова. Він симпатизує Судоплатову і Еммі. Ну, для нього, власне, і готувалися сьогоднішні шашлики. Ах, які вони, мабуть, вийшли рум'яні, запашні. Сидячи в приймальній, Судоплатов подумки гортав історію своєї служби в НКВС. Він був українцем по батьку, мати – росіянка, родом з Мелітополя. Почав службу в ВЧК 1921 року, у 14-річному віці. Був телефоністом-шифрувальником. У 1927 році його перевели до столиці України – Харкова. Там він зустрівся з синьокою, білявкою Еммою Кагановою, зовсім неподібною на єврейку, чим і скористалося керівництво. Її призначили керувати діяльністю інформаторів із середовища української творчої інтелігенції – акторів, режисерів, художників, письменників. А інформаторів, які співпрацювали з чекістами, було в Харкові ой як багато. Хоча інформували переважно про те, що поет такий-то розповів такий-то антирадянський анекдот, а акторка така-то переспала з іноземним спецом. «Ну і чому б не переспати, якщо він спец?» – сміялася вдома Емма. Однак донос доводила до відома керівництва, і наслідки для легковажних балакунів були сумними. Побралися Судоплатов і Емма у 1928 році, коли йому тільки-но виповнився 21 рік, а Еммі було 23. Вона була не тільки старшою за віком, а й більш освіченою. Знала кілька іноземних мов. І мудрішою в життєвих ситуаціях. Однак ніколи за всі роки спільного життя не насмілилася приймати рішення за чоловіка і давати поради у категоричній формі. Ця синьоока біблійна красуня являла себе дивну суміш єврейської і російської жінки. Пристрасна, емоційна, палка, беззастережно віддана чоловікові, ніхто ніколи не наважувався до неї залицятися. І водночас прагматична, розсудлива і скептична. Не нав'язувала вона Павлові свого рішення і тоді, коли начальника ГПУ України Балицького призначили заступником начальника ОГПУ, і він запропонував подружжю Судоплатових їхати з ним. Безумовно, Емма з її великими естетичними потребами хотіла б переїхати до Москви, де стільки театрів, музеїв, таке бурхливе життя,
але вона розуміла, що провінціалу Павлу лячно було опинитися в столичному вирі. А він, однак, переборов свій острах. І 1933 року вони переїхали до Москви. Судоплатов почав працювати в іноземному відділі ОГПУ. Йому запропонували стати нелегалом за кордоном. І він погодився. Досконало вивчив німецьку мову, не без допомоги Емми, основи конспірації, радіосправу, шифрування і ще багато дисциплін, конче необхідних розвіднику. Перша зустріч Судоплатова з керівником ОУН, полковником Євгеном Коновальцем, націоналісти називали його «провідником», відбулася в червні 1936 року в Берліні. Коновалець прискіпливо допитувався, як працюють осередки на Східній Україні. За легендою, Судоплатов, він же Норберт, Яценко і Павлусь, був представником східноукраїнських оунівців і вимагав доказів того, що той прибув саме звідти. Готуючи його, в іноземному відділі заздалегідь про це подбали, і Павлусь продемонстрував полковникові черевики, виготовлені в Харкові, київську краватку і цілий стос фотографій Холодної гори, Сумської вулиці тощо. І все ж таки, при його зустрічах з Коновальцем обов'язково був присутній хтось з оунівців. Чи Грибівський, чи Андрієвський, чи професор Мюнхенського університету з дивним кодовим ім'ям Єфта. Вони між собою чергувалися, але не залишали Судоплатова і Коновальця удвох ні на хвилину. Полковник заспокоївся і навіть почав симпатизувати молодому кмітливому хлопцю, який так добре усвідомлює завдання, що стоять нині перед членами організації НАСУЗ в східних українських землях. Треба негайно формувати адміністративні органи для тих областей України, які невдовзі будуть звільнені, переконливо говорив Судоплатов, маючи на увазі можливу німецьку окупацію. Коновалець із захватом підхоплював його ідеї і розповідав своєму молодому другу, що в розпорядженні ОУН вже є дві бригади загальною кількістю 2000 вояків. Приємне враження справило на полковника і те, що Павлусь твердо став на бік старих в організації, тобто Коновальця і його заступника Андрія Мельника, проти молоді, яку уособлювали Бандера і Костарев. Павлусь нагадав полковникові безглуздий теракт, організований Бандерою, вбивство Перацького. Цей атентат дуже дорого обійшовся ОУН, а не дав абсолютно нічого. «Саме», – радісно підхопив Коновалець, – «я був проти, та би й лихо організував цю акцію таємно від мене і ледве не наклав головою. Добре, що маємо свою людину в Берліні». Вона його і врятувала. «Я знаю цю жінку. Здібний агент», – зухвало збрехав Судоплатов, сподіваючись, що полковник у запалі ще щось розповість про цього агента. Однак той перейшов на критику Бейлиха – Бандери, який, на його думку, намагається перебрати всю владу в ОУН. Тепер Коновалець не відпускав Павлуся від себе і взяв навіть собою в інспекційну поїздку до Парижа. Там Судоплатов остаточно завоював серце полковника. Коли відвідували могилу Петлюри, взяв жменю землі, дбайливо загорнув у носовичок і поклав до кишені. Коновалець довго дивився на нього, нічого не сказав, однак цілковито прихилився до нього. Про хід операції Судоплатов мав регулярно доповідати в центр. Бо, як сказав Єжов, вона була на контролі в самого. І Судоплатов знав, чому Петровський якось сказав на прийомі у Сталіна. Йому переповідав Шпігельглаз. Коновалець заочно засуджений до смертної кари за тяжкий злочин проти українського народу. За те, що віддав наказ і особисто керував стратою революційних робітників київського заводу «Арсенал»
у січні 1918 року. Щоправда, тоді, розповідав Шпігельглас, Сталін зробив, як завжди, корективу. Це буде не акт помсти, товаришу Петровський, хоча Коновалець і є агентом німецького фашизму. Наша мета – знищити верхівку руху українських буржуазних націоналістів і примусити знищувати суперників у боротьбі за владу. Хай перегризуть одне одному горло. Українцям притаманне вампірство. Чи не так? Цілком з вами згоден, товаришу Сталін. Поквапився приєднатися до думки вождя Петровський. За планом, розробленим у Москві, Судоплатов повинен був двічі на тиждень, між 5 і 6 вечора, з'являтися на розі бульвару Де Кліші і площі Плас Де Кліші, де до нього Судоплатов стояв там, не ховаючи обличчя за газетою, як це роблять шпигуни в кіно, і думав, кого ж Дзеркальний прийшле з тих, кого він знає особисто? Дідуха? Так той щільно вмонтований в структуру СС має навіть звання штандартенфюрера. Йому не можна рушатися з Берліна. Може, Шульгу? І раптом серце Судоплатова забилося часто і радісно. Він побачив за столиком під кольоровою парасолькою свою Емму. Таку гарну і модну, правдиву парижанку. Він довго потім не міг забути ту ніч у поганенькому паризькому готелі, де не було навіть ванни. Несподівано відчинилися двері кабінету наркома, вийшов Чіф. Судоплатов і Шульга стрімко підхопилися, завмерли. «Ви вільні?» – Слуцький тицнув пальцем у Шульгу. «А ви зайдіть!» Судоплатов уперше бачив свого знаменитого наркома і був здивований не стільки непривабливою зовнішністю Єжова, про що не раз чув, скільки цілковитою його некомпетентністю. Новоспечений нарком не був обізнаний навіть з азами розвідувальної роботи, особливостями перебування радянських людей на Заході, специфікою діяльності нелегалів. Для нього темним лісом були поняття «резидент», «прикриття», «дах», «кодове ім'я», «оперативна дружина» або «оперативний чоловік». Та й звідки вони могли бути йому відомі? Так само, як і його попередникові Ягоді, фармацевту за фахом. У ту ж ніч їх прийняв у Кремлі Сталін. Він теж не був фахівцем розвідувальної справи. Однак умів прибрати вигляду, що усе йому відомо. І це справляло враження. Сталін уважно вислухав наркома, який запропонував доручити спецоперацію, так називали в НКВС теракти, молодому енергійному працівнику товаришу Судоплатову Павлу Анатолійовичу. «Товариш Судоплатов, – доповідав Єжов, – неодноразово зустрічався з Коновальцем. Добре знає його звички, смаки. Які, наприклад? Перервав його Сталін, звертаючись до Судоплатова. «Ну, скажімо, що Коновалець полюбляє? Сигари, пиво, горілку?» «Ні, товаришу Сталін», – сказав Судоплатов, не розгубившись від несподіваного запитання. «Він не п'є і не палить». «А що ж він, цукерки їсть?» – засміявся Сталін, показуючи жовті прокурені зуби. «Властиво, товаришу Сталін», – впевнено вів далі Павло. «Саме шоколадні цукерки він і полюбляє». Запала тиша. Потім Сталін тихо сказав, виразно дивлячись на Єжова. «Це цікаво». Судоплатов тоді подумав, що Сталін мав намір використати у спецоперації улюблене дітище Ягоди – лабораторію X,
розташовану у Варсонов'ївському провулку за Луб'янською в'язницею. Начальник лабораторії, полковник медслужби професор Майрановський, займався там дослідженнями впливу смертоносних газів і отрут на злоякісні пухлини. Виявилося, однак, що Сталін, почувши, що коновалець любить цукерки, задумав інший сюрприз. Потім, коли все було скінчено, Судоплатов часто читав листи коновальця до нього. Сам собі не міг пояснити, для чого це робить. Може, для самоствердження, аби ще раз довести, він, Павло Судоплатов, геній розвідки, шпигун 20-го століття номер один, а може й усієї світової історії розвідки. Хіба цього не доводив оцей, наприклад, лист коновальця до нього, написаний 17 лютого 1936 року? Павлусь, можливо, що перед вашим від'їздом буду вам ще писати одного листа, але незалежно від цього, вам уже в цьому листі ще раз